Христос Воскрес! Будемо читати Слово Боже, яке записане Євангелією від святого Марка з 16 розділу з 1 вірша. Марка, 16 розділ з 1 вірша. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія накупили пахощів, щоб піти й намастити його. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорили одна одній: «Хто відвалить нам каменя від могильних дверей?» І зиркнувши, побачили, що камінь відвалений. Був же він дуже великий. І, ввійшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів, і був одягнений в білу одежу, і жахнулись вони. А він промовляє до них: «Не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут, ось місце, де його поховали були». Він воскрес, нема його тут. В ті святкові дні ми кожен раз прочитуємо і роздумуємо над тими дивними словами, які записані в Євангеліях, які говорять нам про славне воскресіння Спасителя світу. І це є надзвичайно цінне і важливе для тої душі, для того християнина, яка старається почерпнути із цього невичерпного джерела, із Слова Господнього про Спасителя нашого, про Його славне воскресіння. Ви знаєте, нам завжди приємно чути і розважати, і читати ті події, які пов'язані з воскресінням Ісуса Христа. Адже десь вони приносять і приводять нас в якийсь сум, тривогу. Але і з другої сторони, вони приносять нам велику радість. Чи не так було і в жінок? Вони пережили тривожні події. Вони були з Христом. Вони ходили з Ним, вони чули Його слова. Але вони були свідками тих таких тривожних подій. Вони були свідками подій, коли прийшли Христа, взяли воїни. Коли Юда продав свого учителя. Вони були свідками тих подій, коли повели Ісуса на суд до Пилата, до Ірода. І ось це їх тривожило. Вони добре пам'ятали слова Христа. Вони добре знали Його слова. І, напевне, переживаючи ці події, тривога особливо була в них. А що далі? А як буде далі? Але хочу сказати, що ці жінки, які були з Христом, вони в деякій мірі проявили себе трошки більш такими розважливими, трошки більш такими вірнішими, чим учні Христа. І ось, коли минула субота, вони йдуть знову туди. До гробу вони йдуть. Чому вони туди направляються? Тому що та скорбота, яка охопила їх, їхній найкращий друг, помічник, помер на Голгофському хресті, і тепер він лежить в могилі. І що вони можуть
якось віддячити йому, якось вкласти якусь пошану в своєму житті. Пішли, накупили пахощів і своєю присутністю піти і бути там. Сказано, що Марія Магдалина, вона добре знала те місце, де поховали його. Але не тільки це тривожило їх. Вони і тривожились, а хто відвалить нам камінь від могильних дверей? Вчора було сказано, 2000 кілограм, 2 тонни важив цей камінь. Скільки людей потрібно було, щоб його відвалили? Але сталося неймовірне. Сталося те, що і їм навіть тяжко було повірити. Коли вони прийшли до гробу, то вони побачили юнака, що сидів праворуч одягнений в білу одежу. І вони, хоч і були в тривозі, але вони ще більше жахнулись. Але ви знаєте, Христос то є учитель добра, учитель любові, миру і спокою. І ось бачачи їхні серця, Він знає, що їм сказати. Не лякайтесь. Ви шукаєте Ісуса? Ви шукаєте мертвого? Ні. Він воскрес. Нема його тут. Ось місце, де поховали його. Жінки, прийшовши до гробу, вони побачили могилу порожньою. Не було там мертвого Ісуса Христа, тому що Він не на те прийшов, не на те була Його місія, щоб народитись, жити і померти, побачивши тління. Він воскрес. Ви знаєте, коли ми так подивимося і в ті пророчі слова, які говорять про Ісуса Христа, все було дано і сказано про те, що Христос не людина, що Він Бог, що Він тільки один був поставлений Богом для того, щоб звершити спасіння. Але це повинно відбутися. Він повинен пройти через важкі страждання, муки. Він погорджений був. Його люди покинули. Страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали. Погорджений був, і ми не цінували його. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижаями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Так пророк Ісая в 53 розділі він сказав пророчі слова про Спасителя світу. Він пройшов ті страждання, і ось ті муки. І десь би нам би так вже в той час, ми б думали, напевно, би хотіли іншої поведінки в учнів Христа і в інших людей. Бачачи всі ті такі діла, неземні діла Христа, вони могли проявити і більшу віру. Але в той час вони десь мали той сумнів, мали це вагання. Але Він воскрес. Перемігши смерть, Він воскрес, щоб воскрешати. Ви знаєте, і це була дивна і велична подія. В Божому плані спасіння. Велична і дивна вона була тому що Бог знав, що буде тисячі, мільйони людей, буде тих ворогів, які схочуть вже зразу, в той день, коли Христос воскрес, вони хочуть робити все для того, щоб ця вістка, це славне воскресіння Ісуса Христа, щоб воно було якоюсь легендою. І понині є ті люди, які про це навчають, про це говорять, і говорять, що Він не воскрес. І що вони сказали? Розповідайте,
що його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Ось це вже ви робіть, так, тільки не минуло ще й багато часу, але вже цьому, тому гріху і неправді вже був початок покладений. Ви це кажіть. Ви знаєте, і не дивно, тому що сьогодні в тому полягає для цих людей говорити цю неправду. Як говорили колись, так і говорять і тепер. Не дивно те, що навіть і ті, які вважають себе служителями Христа, вони не в повній мірі виявляють людям, що таке воскресіння Христа. Що Христос своїм воскресінням вчинив для кожної людини. Ви знаєте, і не тільки це було ворогів Ісуса Христа, навіть і учні, коли вони взнали цю вістку, коли жінки, вернувшись від гробу, і про все це сповістили одинадцятьом та й всім інших, що з ними були, і розповідали апостоли це. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм. Ви знаєте, не можна якось так підійти до тих слів і зрозуміти стан учнів, але будемо їх розуміти. Ви знаєте, вони були вибрані з того світу. Христос сказав, що ви будете ловцями людей. І ви знаєте, вони десь, як сказати, пливе велика течія, велика широка річка, наприклад, який має кілометр, може трохи менше, да? Гірська річка тече, думаю, багато з нас бачили. Але серед цієї течії якась така невеличка є предмет, який направляється проти течії. Десь можна так порівняти і учнів Христа. Скільки людей вірило в Месію? Скільки людей хотіло йому поклонитись? Але вони пішли, повірили, пішли за Христом, і вони, слава Богу, стали на цю правдиву дорогу. Стали першими вісниками воскресіння Ісуса Христа. А що говорить Хома? Поки не побачу і не повіру. З цього ми можемо взяти, що як колись, так і тепер було багато тих людей, щоб перекреслити факт воскресіння Ісуса Христа, видати це за легенду. Це є боротьба гріха і зла, боротьба темряви і світла, боротьба, яка була колись і продовжується понині, боротьба за життя і за смерть. Адже тисячі тих вірних, правдивих послідовників Христа, вони гинули. Тільки через те, що вони визнавали воскресіння Ісуса Христа. Але чи ця подія, яка описана в Євангелії, чи можна її видати за якусь легенду? Ні, не можна. І не потрібно це робити, але є люди, які це так роблять. Коли ми так подивимось навіть в такий той правдивий життєвий приклад, який ми бачимо кожного дня в нашому житті. Що дає людині воскресіння Ісуса Христа? Вона змінює людину. Ми знаємо десятки людей, які гинули в темряві, які жили тим земним гріховним життям. Але коли воскреслий Христос освітив їхнє життя, вони воскресли до нового життя. Ці люди були в різних реабілітаційних центрах. Держава для них видавала багато коштів для того, щоб змінити їхнє життя. Але все це було намарно. Але коли вони пішли за Христом, стали на цю іншу дорогу, вони змінили своє життя.
Тому що Христос через своє воскресіння відродив нас до нової надії. Відродив і відроджує тисячі і мільйони людей. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Вірні і правдиві ці слова. Чи можна ще щось сказати проти тих слів? Ми повинні молитись і благати Господа. І тому, що кожен із нас бачить в тому, що воскреслий Христос – це є потреба не тільки людей нашого міста, нашої країни, але і жителів всієї планети. Він потрібний, як колись, він потрібний так і сьогодні. Але, на жаль, ми говоримо і кажемо це, що багато ще шукають живого Христа, шукають там, де мертві, шукають там, де його не можна ніколи знайти. Знаєте, слава Господу за те, що ми маємо це Слово Господнє, яке відкриває нам очі, що те, що чиниться навколо нас, воно не є таким важливим для нашого життя. Воно не є важливим, ми не чинимо це, тому що ми бачимо, що нам потрібно в житті чинити для того, щоб бути дітьми, синами і доньками нашого воскреслого Ісуса Христа. Ви знаєте, в світі дуже було багато відомих людей, відомих правителів країн, які хотіли вчинити щось таке, щоб перестала існувати Біблія, щоб не було згадки про Ісуса Христа. І ось один відомий письменник Лео Уеллс. Довго працюючи, він хотів довести всьому світу, що Христос – це міф, що Він не воскрес і не було такої особи, що це вигадка учнів і інших людей. І ось коли він почав створювати, як він хотів її назвати, такою великою роботою, свою працю, тому, вивчаючи і чиниться це, він прийшов до розуміння, він зрозумів, що те, над чим він так потратив багато часу, роки своєї праці, вона буде намарно, що не принесе ні йому успіху, ні навіть і ця книга буде викинена на смітник. І про це він одного разу сказав своїй дружині, що не може він це зробити, не може написати таку книгу. Дружина його була розумною жінкою і каже йому: «То напиши іншу книгу, що Христос воскрес, що Він живий». Він так і зробив. І по сьогодні є чудова книга «Бен-Гур». Це дивовижна історія про Спасителя Ісуса Христа. І ось хотілося, щоб ми ще раз ніби собі підкреслили і ще раз в пам'яті своїй зрозуміли, що таке воскресіння Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа – це доказ Його божественності. Це доказ того, що Він Бог. Що Він прийшов на землю для того, щоб жити, навчати і воскреснути і воскресати інших. Друге. Воскресіння Ісуса Христа – це є підтвердження того, що Він є правдивий Месія. Що Він є той, який прийшов звершити місію спасіння для людства. Воскресіння Ісуса Христа сьогодні є фундаментом християнської віри. Тому що ті християни, які називають себе християни, але в яких немає воскресіння Ісуса Христа, це не є правдиве християнство. Це є таке християнство, яке тільки може задурманювати розум багатьох людей. І четверте, воскресіння Ісуса Христа – це є підтвердження, що вчення Христа, воно є вірне і правдиве.
будемо в нашому житті славити за це Бога, поклонятись Христу за Його спасіння, що Він воскресив і нас до нового життя. І сьогодні є цей хороший час молитви. Ми не будемо ніколи переставати молитись, щоб Христос воскресив ще багато людей до нового життя. Сьогодні багато людей ще блудять в темряві. Вони не знають цієї правди, їм закриті очі. Наша ціль – молитись за них, щоб вони зрозуміли, для чого воскрес Христос і що Він хоче від кожної людини, яка живе на землі. Зараз будемо молитись. Будемо дякувати і просити Господа. Просити, щоб Господь благословив і цих діток, які будуть прославляти Його ім'я. Оркестр, хор, вірші і всіх нас присутніх, щоб Богу була достойна принесена слава, хвала, честь і поклоніння, тому що Він її достойний. Він воскрес і нас воскресив до нового життя. Поклонимось і прославимо нашого Бога, нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь.